Позиції українських військових у Широкіному близько 15-ї години обстріляли бойовики. Гуркіт було чути в Маріуполі. Про це новинам першого повідомив заступник командира сектора М Віктор Шидлюх. Загалом, за останню добу це був 11-й обстріл у цьому районі. У самому Маріуполі сьогодні спокійно, у цьому переконалися наші журналісти. Транспорт, підприємства працювали в звичному режимі. На під'їздах до міста три лінії оборони. Усю трасу від Широкіного до Маріуполя контролюють українські військовики. Ситуація довкола Маріуполя залишається напруженою, але вона повністю контролюється військами сектору. За нашими даними, противник збільшив кількість своїх військ на напрямку Широкине-Новоазовськ, але тою кількістю військ, якою оперує противник, він не здатний зараз захопити Маріуполь.